хотів би, що стосується тепловиків, сказати одну річ. Минулий рік тепловики закінчили зі збитками в 6,4 мільярда гривень. 95-96% підприємств теплоенергетики – це підприємства комунальні. І що дуже важливо, все було б нормально, якщо б у нас тарифна політика і система житлово-комунального господарства не була заполітизована. На що б я хотів би ще звернути увагу, там буде сміло, там буде окреме питання. Це по великій енергетиці досі не вирішене питання по шести ТЕЦ. Це ТЕЦ державні, які підпорядковані фонду держмайна. Фонд держмайна ніякої відповідальності не несе і практично не знає, що відбувається на цих ТЕЦ. Це Криворізька ТЕЦ, це Одеська ТЕЦ, це Дніпровська ТЕЦ, це Херсонська ТЕЦ, Миколаївська ТЕЦ і Северодонецька ТЕЦ. На протязі 2 років мусувалось питання про передачу цих ТЕЦ в управління НАК «Нафтогаз України». НАК «Нафтогаз України» теж давав згоду на це. Але і на сьогодні Мінекономіки проект постанови не дала. Вже середина липня. Хлопці там на ТЕЦ не добирають по платежам 60% по постанові Кабміна, щоб отримати номінацію на газ. Ми розуміємо, що коронавірус, що все інше. Але це сьогодні 6 ТЕЦ, які під державою, які практично не підпорядковані нікому. І там я з ними спілкуюсь, практично з усіма директорами, вони готуються до зими як можуть. На них їм ніхто не може допомогти в фінансуванні, ні органи місцевого врядування, ні облдержадміністрації. Вони не під ким. І як, вибачте, сироти.